I can feel the floor shaking and the glass begin to break. The air is getting thinner with every breath that I take. Ти щось знаєш про національний конгрес? Так, да, знаю. Що? Да, я в інсті бачила. Ну, допустим, знаю. Ні, перший раз чую, що таке. Може, договоримося? Хто організатор? Елса. Громче! Елса! Що нам казати? Давай не зараз. І так важко. Наша команда. Елса Уzhhorod. Ти до... Європейська асоціація студентів права. Елса Uzhhorod. Дата. Ні-ні, я нічого не скажу без свого адвоката. В смислі? 6-8 травня. Яка твоя роль? А ти догадайся. Хіба щось нові? Що нам казати? Ну добре. Це буде капець як довго. Давай, говори. Елса. Ні, перший раз чую. Нам Ніка кожен день поговорить.